verse. Je m'appelle André, j'habite à Tcherkassy en Ukraine. Welcome to Ukraine. Je m'appelle Miro. Je t'aime. Будем ебашить двумя полторашками над триптабами. Плюс, плюс. Our commander, Leonid, is the best commander. The greatest commander in the world. After Bilashitsky, a marshal, yes. День народження. Ми зробили свічку. Тут свічку. На свічку. Готові встановити більбу. Серво на лоу. Три. Одеський член. Happy birthday. Готові встановити катапульту. Так на катапульт. Нові до перевірки режиму авто. Працює. Готові встановити заряд. Ой, як добре. Все. So get the fuck off. Go the sitting trench right now. Both of you. Go. Go. Літак зараз вже в повітрі, він прямує на ціль. Ми вже сьогодні працювали перед тим, як зустріли з вами. І велике дякую всім людям з цивілізованих країн, які небайдужі до оборони демократії в всьому світі. Ми скинули туди дві бомби, було пряме влучання в піхоту супротивника. Це боротьба не тільки за українську незалежність і самоіснування української нації. Виходимо на бойовий. Це боротьба за правила всього нормального цивілізованого світу. Є попадання? Все, попали в ці. Забігали там все. Там все бігають, суетяться зараз. Воно так горить, вони там суетяться. Щоб швидше перемога прийшла до нас, що ви хочете, щоб якомога більше хлопців були не з винтівками в бою, а кидали подаруночки трішки далі. Донатьте на благодійний фонд Андрія Хлинюка, який опікується ударними дронами «Панішер». І вже на сьогоднішній день підготував 5 екіпажів фонд, а зібрав на 8. Вже зайшов 6 екіпаж на навчання. От, таким чином переможемо. Дякую і слава Україні!